вдягла весна мережену сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на ранньому скоромному столі. Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце полотно небес, і крашенку, як усмішку, підносить. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, кажуть українці, коли вітаються у день найдавнішого та найголовнішого свята року. Святкувати Великдень як Воскресіння Ісуса Христа на території України розпочали близько тисячоліття тому з приходом християнства. Хоча наші пращури, що жили на наших землях ще майже 7 тисячоліть назад, казали, що свято Пасхи символізує загальне відродження та оновлення світу. Пасха – це перемога добра над злом. І саме переродження на кращу людину ми бачимо, що через світле Воскресіння Христове, як в древніх євреїв це була Пасха, це принесення пасхального анця, а в новозавітній церкві це було принесення самого Христа Спасителя за гріхи всього людства. І ми стали новими людьми, які врятовані вже від гріха, прокляття і смерті. І смерть не має влади вже над усім людством. В свій час ізраїльський народ було встановлене свято Пасхи, де вони зустрічали це свято, споживаючи трави, які були гіркотою, згадуючи про те, що вони були в єгипетській неволі, і тим самим було їхнє нагадування. І сам Спаситель був, святкував Пасху своїм учням і апостолам, де встановив таїнство Пресвятої Євхаристії, де закликав до того, що хто споживає тіло моє і п'є кров мою, той буде життя вічне мати. І тому після цього ми і святкуємо, що стали послідовниками Христа Спасителя. Саме через нього, який став новою Пасхою, новим життям явив для нас, ми бачимо, що наше спасіння прийшло. Тому і це святкування, нагадування, перш за все, про світле Воскресіння Христове, де Господь повстав із мертвих і живим явився для своїх учнів, жінок-мироносиць, і для тих, які перебували в гробах, як ми свідчить нам Святе Письмо, коли Господь воскрес, то і сталося, що багато праведних людей повстало із гробу, у своїх місцях побачили. Тому і Новозавітня Церква святкує це свято Пасхи і світлого Воскресіння Христова. Я Софія, я приїхала з Англії, я родилась в Лондоні. Мені просто дуже цікава українська традиція, це в перший раз я тут. И я просто хотела, ну, разведывать, что вы делаете. Мой папа с Англии, а моя мама тут. Тернополянка? Да. Она? А я тут приехала увидеть своих родственников, мою бабушку, тетю Олю и моих, ну, братиков двоюродных. Я очень хочу пойти Пасху посвятить, мы яйца сделали. Я помню, первый раз я так яйца делала, ну, там, в огонь ставишь, и там красишь их очень красиво, и мы посвятим. Я, ну, первый раз так свечу. Еду никогда не делала. Я теперь вступаю в традицию, себя чувствую чуть-чуть на маминой стороны. Это мне интересно. И я очень рада, что я приехала. А то я бы не знала, как это все делается. И мне научили. И дети тут, ну, шикарные. Поют так красиво. Тут очень все ярко. Вишиванки. Это прелесть. Великодніх днів ми чекаємо чи найбільше з-поміж інших свят. Час від часу виринають спогади дитинства. Здається, жодне свято не приносило стільки радості і душевної теплоти, як Пасха. Це дійсно був великий день. Може, не стільки церковними відправами, як народними дійствами, родинних та сільських обрядів. Адже нарешті можна було поласувати смаковитою, що танула в роті Паскою. Доскочу наїстися яєць, похристосуватися крашанками в колі своїх однолітків. Не менш цікавими були і водіння гаївок або гагілок біля церкви. Скільки тоді було запалу і бажання? Бо втекти від пильного ока вчителів могли не усі. Тим не менше на горбочку біля церкви лунало. Воротар, воротар, воротар!
отвори воротонька. А що ж то за пан іде? А що ж то за дар везе? Золоте горняточко, крайнє, дитяточко. Нема пана дома, пана поїхав не дома, свічі поховати, банки замикати. А ми замки розіб'ємо і всі гроші заберемо. Сьогодні традиції лишилися, але такого гамору та веселощів біля церков не дуже. Хіба у Тернополі активна молодь, заручившись підтримкою менших хлопців та дівчат, залюбки виводять гаївки. Таких якраз ми зустріли у 15-й школі обласного центру. Добре підучивши мелодію та слова, потягнулися гуртом під церкву, а там глядачів вистачає. Речка білі. Традиція водити гаївки, або як ще їх називають – веснянки, гагілки, рендзівки, прийшла до нас ще із дохристиянських часів. Тоді співами та танцями вітали весну. З часом під час ігор молодь показувала свою силу, спритність, а також у такий спосіб хлопці залицялися до дівчат. Гаївки – це, знову ж, звертаємося все до язичництва. І до нашого українського народу, до витоків. Завдяки рівнопостальному князю Володимиру ми бачили, що християнство прийшло у наш світ і в нашу державу. Але і заодно ми бачимо, що наслідуючи древніх, саме гаївки – це веснянки, які нагадували про те, що земля відроджується, так і в християнстві воно прижилося через гаївки, де в цих гаївках одночасно народ виспівує про те, що земля відроджується і одночасно згадує про світле воскресіння Христове. Де знаходимося завжди біля храму, в цих ігровому класі своєму вони працюють над тим, щоб задуматися про Пасху, про це прославлення Воскресла Христа. Тому і наш народ завжди був винахідливим і залишається ним. Зав'яжем вінець.
мам, цю жито не голова, я дівчину не любити, коли чорноброва. Жито, мам, цю жито, мам, цю жито не гречанка, я дівчину не любити, коли галичанка. Жито, мам, цю жито, мам, цю жито не ячмінка, я дівчину не любити, коли українка. Очерет, очерет, чорнірогий козака, на нема природила, що дівчина не любила. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. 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 А про паску знаєте? Не менше 12 чужих пасок мала скуштувати дівчина, щоб до кінця року вийти заміж. Гарна, висока, без тріщин та западин – одна із головних атрибутів Великодня – також визначала вправність і долю господині. Просіваємо муку, кладемо на піч, аби вона була тепла, і беремо молоко, даємо муки, дріжджу, і вона підходить так. Потім ми даємо цукор, яйці, масло. Дамо це, і тоді сіль, і мішає. Треба добре вимісити з годину, аби вона була гарна. Великдень зустрічаємо бабусі в селі. Це наша така сімейна традиція. Ми їздимо до бабусі, там святкуємо, вранці святимо Пасху і снідаємо, як всі. Настрій чудовий, святковий. І без писанки Великдень не свято. Писанкарство вимагає не тільки величезного терпіння та неабиякої майстерності, але й відповідної настанови духа, адже у Великодньому яйці приховується глибокий зміст. Це символ життя, яке Ісус Христос дарував усьому сущому своїм триденним воскресінням. Ще з древніх звичаїв і в язичників, і віруючих, і ізраїльтян, які вірили в єдиного Бога, був звичай з бідних людей, які вони приходили в гості, дарували яйце. Саме це перший приклад того. А в новозавітній церкві це наслідування того, що Марія Магдалина, яка приходила до гробу Спасителя і свідчила, разом почувши від ангела про воскресіння Господа, от і вона, коли по своєму жеребу мала благовістування Євангелія Царства Божого, прийшла до імператора Тіверія, який, не розуміючи про Христа, чому він помер, чи він воскрес, не розуміючи істинної віри спасіння, вона вручила, промовивши слова, що Христос воскрес. І цю крашенку вручивши, показуючи на те, що це є нове життя. Тому і в українському народі це наслідувалося і до сьогодення. Але наш багатогранний український народ завжди вносив свої корективи, розмальовуючи писанки, крашенки і одночасно виготовляючи із дерева, де інтерпретували і бісер, це інкрустація увійшла, і знаємо про знамените яйце Фаберже. Молодь збиралася біля церкви, і там в іграх обмінювалися цими писанками. Писанками обмінювалися навіть не тільки ті, які симпатизували одне одному, а люди, які були в хороших стосунках. Люди, навіть які були, не дуже в хороших стосунках, це було то свято, коли, як люди говорять, старі, що навіть вороги між собою хрестосувалися одне до одного. І відмовитися від писанки це вважалося дуже великою неповагою до людини. На Чистий четвер печемо паски, м'ясо. В п'ятницю, як в нас заведено, йдемо до плащаниці, то нічого ми не робимо. У суботу доготовлюємо, і як в якому селі, це в нас в селі з вечора в суботу святять Пасху. Хоча я чула, що сьогодні, цього року буде в неділю зранку, на 6 ранку. Тому це буде дуже добре. Прийшли, зранку встали, посвятили пасочки, прийшли, зразу поснідали. А ще на Великдень кожен селянин старався, бодай, кілька разів смикнути за мотузку і вдарити в дзвін. Бо це, за народним віруванням, приносило щастя.
це є благовіст, який закликає нас на богослужіння, на літургію, на всенощну. І дзвін одночасно і проважає останню дорогу померлих. І в цьому ж благовісті, саме коли Церква Христова сповіщає якусь новину, а тим більше сповіщати про Воскресіння Христове, тому і в народі, і в церкві є те, щоб майже ж постійно, безнастанно на світле Воскресіння Христове, щоб дзвонити, сповіщаючи про світле Воскресіння самого Спасителя нашого. На самий Великдень кожен поважний господар мав подзвонити у дзвони. Це символізувало і гарантувало, як вважалося в народі, хороший урожай гречки, що це будуть дуже добре у вас йти сільськогосподарські роботи, буде достаток. І дуже, особливо хлопці, які збиралися вже своє господарство вести, були такі в них, хто ж перший? І дзвони дійсно не змовкали цілий день, тому що кожен господар, вже більш поважні такі люди, вони не бігли перші, як хлопці молоді, але вони вважали, що потрібно прийти хоча б декілька раз задзвонити. Ми, як завжди, йдемо до мами. Всі діти сходяться до батьків, до мами і до тата. Це будемо святити Пасху, каже, зранку церкву. Як традиційно у всіх людей. Настрій, як завжди, піднесений. Справа в тому, що святкую, може, трошечки. Я вже кожен раз по-новому, тому що я недавно вернулася з Криму. І там святкування зовсім по-іншому проходило. Мені треба знову ж поїхати до родичів, подивитися, як вони святкують, прийняти участь в їхньому святкуванні. А ви там жили в Криму? Так, я там прожила десь 6 чи 7 років і там працювала. І вже коли анексували Крим, тоді я вернулася, забрала дітей. Так що для мене це свято, скажімо, ще раз пережити по-новому. Скажіть, а чи маєте якісь родинні свої традиції, звичаї? Як ви святкуєте цей Великдень? Ви знаєте, зазвичай всіма звичаями заправляється наша мама. Ми з'їжджаємося всі до неї в село, Богу дякувати, що вона ще жива. І все, що вона скаже, ми все виконуємо. Зустріти Великдень серед близьких – бажання кожного. Родинне тепло заспокоює, і серце наповнюється якоюсь неймовірною радістю і любов'ю. Воскресіння надходить. Надійде і Великдень волі України. Наша молитва до Воскреслого Христа Спасителя буде єднати наш український народ. Древні казали, що Бог і Україна – саме основне у нашому спасінні. Хоча і буде смуток для тих овдовілих жінок, смуток буде для батьків, які втратили своїх дітей на цій війні, що в нашій державі. Також буде і сльози проливати з дітьми, що втратили своїх батьків. Але віримо в те, що одночасно вони будуть і заступниками, як в свій час казав один із мудреців, це Брехт, горе тій країні, яка не має своїх героїв. Отже ж герої, які будуть на небесах з Воскреслим Спасителем, будуть і молити за наш український народ. А ми повинні трудитись у тому, щоб сум, нещастя, горе відійшло, а тільки радіти тому, що ми духовно все більше і більше зростаємо в своєму духовному стремлінні, щоб осягнути Царство Боже. Хочу побажати перш за все мирного неба над головою, це є саме головне на теперішній момент. Хочу побажати, щоб був радісний настрій усіх, щоб ці свята пройшли мирно, безтурботно і весело в сімейному колі. Весело і справді дружньої, щасливої Пасхи і солдатам нам, нашим, щоб вони відчували нашу якусь турботу цю їхню в тилу, бо я знаю, ми також і Пасхи заготовляли, і всякі смаколики для них передавали, тому і для них, я надіюсь, буде свято. Щоб якнайскоріше та війна кінчалася, щоб наші всі поприходили, дітки, щоб більше ніколи тої війни у нас не було. Терпіння, щастя великого, а терпіння, бо в нас часи зараз такі досить складні. Але я думаю, що все-все у нас буде добре. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне Україна!